Привіт, друзі! Сьогодні в нас наступний урок самомакіяжу. Сьогодні в мене в гостях Оксана, і я хочу її попитати, можливо, в тебе є до мене якісь питання, як до візажиста? Особливих питань немає. Ну, хіба що догляд, як живлення надати для шкіри, тому що в мене дуже чутлива тонка шкіра. Дівчата, хочу зауважити, якщо шкіра тонка, вона саме класніше реагує на пептидоміор Олександри, тому що жирну шкіру доволі складно підтягнути за рахунок неін'єкційних методик. А ось суха шкіра реагує майже миттєво. Тож зараз я це зроблю і покажу вам, і ви подивитесь, як це працює. З чого ми почнемо? Ми почнемо, як завжди, з очищення і тонізування. Для того, щоб пептидоміор Олександри спрацьовували краще, нам потрібно зробити правильно очищення і тонізування. Починаю я з гідролатика, саме закрию очі. Я тебе буду бризкати, не лякайся. Відкривай. Коли шкіра зневоднена, дуже часто класно працює те, що ви перестаєте умиватися. Дуже багато дівчат якось насторожливо реагують на це, тому що як я буду без води, в мене шкіра суха, я хочу вмитися, але я хочу вам сказати, що водичка забирає водичку з нашої шкіри. Чим більше об'єм, я вам потім розкажу ще про осмос, це буде в нашому наступному прямому ефірі на Фейсбуку. Якщо ми вмиваємося, коли ми плаваємо в ванні або в морі, кожна водна процедура є зневоднювальною. Тому, коли є лущення, коли є почервоніння і хочеться скоро вийти з цього стану, використовуйте замість умивання гідролат, тому що об'єм тоді води зменшується, тобто гідролатик має. Ну так, ви берете пригоршню води і умиваєтеся. А так тут малесенькі крапельки, які не будуть забирати водичку у вашої шкіри. Ну давайте я розкажу, я кажу потім забуваю. Якщо ми візьмемо горизонтальну поверхню, просто візьмемо горизонтальну поверхню і капнемо дві каплі води, одну велику, одну маленьку. Велика втягне себе маленьку, це явище осмосу. На цьому явищі засновано течіння всіх джерел в природі. Таким чином калюжі течуть в ручайки, як джерела, да? Джерела текуть в річки, річки наповнюють моря наповнюють океани. Тобто більша вода має більше електрончиків, тому вона натягує на себе малу воду. Якщо ваша шкіра зневоднена і шкіра лущиться, дуже добре тимчасово хоча б відмінити повноцінне умивання, використовуючи для очищення і тонізування молочко і тонік для сухої шкіри, що дасть шлях для пептидів міорелаксантів і дасть доволі скору реакцію. Після цього, як ми протерли наше обличчя тоніком, ми з вами наносимо сироватку. Сироватка з міорелаксантами, вона абсолютно не жирна, тому її можна наносити і на ділянку довкола очей, в тому числі. Та, в мене вона новенька, тому воздушна подушечка. Один натиск на дозатор – це норма. Сироватку ми наносимо умиваючими рухами. І задіємо обов'язково ділянку мімічних зморшок. Отут от, біля очей, задіємо чоло. І якщо у вас рухливі брови, брови тимчасово призупиняться. І буде дуже класна реакція. Після цього ми беремо наш найсвітовіший продукт. Це крем з пептидами міорелаксантами для очей. Виноградне зернятко. Ви я трошки більше випадково нанесла, але треба виноградне зернятко. Ви розподіляєте на дві ручки, тобто по переорбітальній кісті, але собі я роблю щось от на кшталт такого руху, так? Розумієте, так? Тобто ми наносимо сироватку з міорелаксантами, ой, кремчик з міорелаксантами довкола очей. І я вам скажу, що він дає не тільки розслаблення мімічних м'язів, він дуже добре працює з набряками. Тобто у нас є прямий показ до цього крему. Звичайно, якщо є набряки, то кремчик дуже добре наносити на вечір, тоді на ранок набряки стають меншими. І все це фіксуємо одразу кремом, тому що це так само крем з міорелаксантами, тому що, власне, всі сироватки дрібномолекулярні, і це означає, що якщо ви не нанесли крем, то сироватка просто випарується. Вам здається, що вона всмокталася, а вона взяла і випарувалась. І отаким чином ми наносимо на обличчя, шийку, декольте. Надзвичайно приємна процедура, правда, Оксана, як тобі? Ну да, Так. я закрила очі, Я кайфую. мурка, як кийця. А не потрібно чекати там півхвилини, кілька хвилин між сироваткою і кремом?
Якщо я тобі скажу, що твоя шкіра, вона дійсно зневоднена, вона всмоктала, я це відчула. Тобто є якийсь такий період, коли шкіра насититься, і тут абсолютно права. Якщо ви відчуваєте, що шар сироватки є на шкірі, можливо, хвилинка, півхвилинки почекати для того, щоб смокталось. І так само ми маємо такі от поперечні складочки на губах, які поволі переходять в кисетку, і це дуже важливо знати. Нам треба зараз вже впроваджувати крем для губ. Задля того, щоб запобігти підсиленню цього ефекту. Буквально тиждень, 10 днів часу губи відновлюються, кисетні зморшки стають менше видимими. Але масаж для губ теж дуже важлива процедура. Я завжди в інстаграмі показую масажі, користуйтеся, це абсолютно безкоштовно для вас. Ну, я роблю не щоденно, бо лінуюся, але зранку намагаюся робити цю як відтік лімфи, да, гімнастику. Отак, от постукуючи, і там отак, от, ну, тобто там десь 7 різних вправ. Не знаю, чи допомагає, чесно кажучи, мені не зрозуміло, але робила. Давай так, перше ми почнемо, що я забуваю, пропускаю, і звичайно, ти не можеш оцінити, чи тобі допомагає, чи не допомагає, тому що ти забуваєш і пропускаєш. Ну так, Але нерегулярно. тому ми почнемо з мотивації. Тобто, для чого це потрібно, та, як, дивися, коли в нас є сталий об'єм, коли ти зранку набрякла, просто набрякла, і в тебе під обід всі набряки зійшли, це нічого страшного. Та? Тому що наша шкіра має еластинові волокна, вони розтягуються, потім повертаються назад. І тому там вагітні дівчата 9 місяців ходять абсолютно спокійно, та? І потім по більшості животик повертається назад. Але коли це триває довший час, а з віком слабкість колагенових і еластинових волокон в нас, ну, якби вони стають слабшими, і коли об'єм довший час покривається шкірою, він, на жаль, розтягується і назад не повертається. Тому ти десь, можливо, бачила, якщо там чоловік, ну, був великої маси, потім почав, наприклад, зловживати алкоголем, і він став маленький, то в нього ж такі кармашки під очима, так? Або людина має довго велику вагу, потім скидає, у нього фартух такий лисий, так? Тому чим довший об'єм, тим скоріше треба бити на сполох і починати. Далі, лімфопротоки у нас лімфовузлики підпашні, тому завжди в кожній масажі ми починаємо з того, що ми розпрацьовуємо підпашні лімфопротоки, ключичні, Так, там, надключичні, здається, підключичні, починалось завжди біля ось так, ота. вушка, там, біля вушка. Тому якщо ти оцю лімфу не розбудеш, далі відтік іде через шийку, іде масаж шийки. Коротше, ціла історія. Головне тобі зрозуміти, що якщо ти зараз не будеш це робити регулярно, то навіть коли в тебе пройде об'єм, то тобі треба буде робити блефаропластику, тому що шкіра назад не встане. А зараз ще встане. Тобто ще є великий шанс встигнути Вчасно. і зробити все добре. Так, дивіться, шкіра дійсно дуже чутлива, схильна до почервоніння, має пігментацію. І зараз я вам так скажу: ми спочатку з вами подивимося макіяж без тонального крему. Чому я вам так скажу? Тому що суха шкіра, коли ми наносимо на неї тональний крем, вона так чи інакше, зморшки на ній стануть більш видимі. Це не буде одразу, і я зараз вас введу в оману. Я зроблю тональний, ми всі поплескаємо в долоні, скажемо, вау, як класно. За годину часу така дівчинка просто тональний промалює всі зморшки. Тому спочатку ми робимо макіяж кежуал, оскільки Оксана в нас сьогодні от кежуал, кежуал, кежуал. І спробуємо з вами вияснити, що може зробити жінка, якщо хоче відвернути увагу від чутливої шкіри обличчя та від пігментації почервоніння, не використовуючи тональний крем. Потім, я думаю, що все-таки ми затинуємося. І давайте говорити про те, що чим яскравіше в нас очі і брови, на контрасті всі інші кольори стають менш видимими. Тому, якби я не ходатайствувала за світлий колір брів, тут ми будемо робити бровки доволі інтенсивними, в тон кольору волосся, такі коричневаті, трошки темніші. Зробимо акцент на очах. Зараз все подивитися.
Ну, ось приблизно до такого ми прагнемо, я власне прагну. Тобто ми зараз, коли зробили такі очі, першим, що кидається в очі, це очі. Така класна тавтологія вийшла. Але найяскравіше на обличчі зараз очі. І правда, вже не так здається видимі і почервоніння, і пігментація, тому що очі просто такі відьомські, вони такі глибокі, такі бірюзові. Відтягують на себе Та увагу. що? Відтягують увагу на себе. Та. Тому якщо спекотно не тримається макіяж, ви, наприклад, працюєте, ти хочеш там в ресторанному бізнесі, працюєш в масці, працюєш на кухні, працюєш десь, де не передбачено використання тонального крему, то тоді ми робимо яскравий, красивий макіяж очей і таким чином перетягуємо. Ну, ми з вами потім затонуємося. А зараз в деталях я вам покажу, як я виконувала цей макіяж. Тони кольори прикольні, але мені все ж таки відтягує увагу трохи мої червоні щічки, і це мене відволікає, не дуже подобається саме цей момент. Так, звичайно, ми зараз зробимо друге око, а потім попрацюємо з обличчям. Це я свідомо роблю для того, щоб в тебе зараз підсмоктався твій догляд, і щоб між доглядом і тонуванням пройшло хоча б 20 хвилин, певний час. І тоді тональне буде триматися краще. Тобто так можна міняти місцями, якщо нам треба зранку збиратися, ми наносимо догляд, малюємо очі, а потім тонуємося. Тому що денний крем може потягнути за собою тональний і зменшити таким чином його стійкість. А, ну так, Розумієш? так. Беремо перманентні тіні. Перманентні тіні. Це зараз Bobbi Brown коричневого кольору. Так? І оскільки ми з вами не задіюємо верхню повіку, то ми можемо не наносити базу під тіні. Окей? Ми набираємо на пензлик. Пензлик дрібнесенький такий. І перше, що ми робимо вирівнюючу лінію, тобто от просто так провели собі. І далі починаємо працювати з нижньою повікою. Я буду трошки забирати руку для того, щоб ти могла спокійно покліпати, Оксаночка, добре? І тепер ми починаємо замальовувати оцей трикутничок. Ми його вибудовуємо для того, щоб очі не були круглі дуже. Ми не мусимо затягувати його всередину, тобто ми тут от. Ну, до внутрішнього кутика ми не затягуємо. Я спочатку його на тому оці зробила трошки довше в глибину, але потім подивилася і затушувала бірюзовим, тому що у нас округляється око. Так, зробили. Далі ми розтушовуємо край. Якщо тобі буде заважати, щіпай мене. Ми розтушовуємо край тим самим пензлем. Тим самим пензликом ми трошечки підтушовуємо край. І вони вже, бачите, вони застигли. І вони прям дуже-дуже стійкі. Так ви можете використовувати повсякденні без бази під тіні. Спочатку ми тренуємося на рідкому олівці, який дуже добре тушується. А потім вже переходимо до перманенту. Наша вирівнююча лінія. Є. Теж витушовуємо. І можемо глибини. То зараз ми зробили розтушовку. Потім ще трошечки набираємо і підсилюємо біляві. Оцю Ви дивитесь симетрію, і якщо вам потрібно щось підправити, можете щось додати, ви мусите запам'ятати правило, золоте правило безрукові зажисти, я жартую, звичайно. Макіяж існує правило, легше додати, ніж забрати. Тому якщо ви порівняли якесь око трошечки сильніше підмальоване, то додати на іншому оці буде вам зручніше використовувати цей принцип. Я ще трошечки додала. І тепер ми беремо бірюзовий олівець E16 від Alex і підкреслюємо нашу сльозову. По-перше, бірюзові очі, по-друге, у нас одразу білочок очей стає більш блакитним. Дуже люблю цей прийом, ви бачите, доволі часто використовую, можете взяти собі на озброєння. І далі трошечки бірюзових тіней я кину на нижню повіку.
Тепер ми промальовуємо вії. Я беру водостійку туш. Я автоматом рот відкриваю, як А, так, завжди. є в дівчата звичка при промальованні вії відкривати ротика. Ага, і оце, знаєш, Оль, я не знаю, як в тебе, але дивися, якраз у нас у Оксани крайня війка дивиться всередину. Оце відмінність осіннього кольору типу. Тобто, якщо в осінньому кольорі типу дуже прикольно, багато відмінностей. І це тільки на цьому очі, на лівому, на Ну, правому. але це все одна з ознак. Так, такі червоні губи. Червоні губи. Ну, схильність до веснянок, звичайно. Тобто тут у нас такий хороша, красива осінь, але називається русява осінь. Їх, до речі, знаєш скільки підтипів? Їх аж 4 осені. Існує така історія, що від пігментації дуже добре працюють у такі от лилові бази, тому що вони протилежні до кольору весняночок. Та? Але це база бюджетна, не наша професійна. Тому таку, знаєш, аж геть відповідальність я за неї нести не буду. Але я хочу вам продемонструвати, щоб ви побачили, як це працює. Ми беремо пензлик і наносимо, якраз порівняємо дві щічки. Та? От як воно зараз працює. Я не наношу на щоку, там де в нас червоний пігмент, та? Я наношу от на скроні, де в нас є пігментація, на підборіддя. І, до речі, скажу вам, мені ефект плюс-мінус подобається. І знаєш, мені здається, що він не буде стійкий. Ну, типу, він таке щось. Ну так, бюджетка, бачите, ніби ти купуєш, там на 15 євро, здається, коштує, ніби ти купуєш, очікуєш того, що воно мусить бути. Ну, ефект є, да, але такий, я його бачу, але не радикальний. Да, не радикальний. Так, супер. Ну, тоді будемо переходити до тонування. І хочу зауважити, подивіться, в нас перестала, відкривай очі, в нас перестала сама по собі неконтрольовано рухатися права брова. Але от вона навіть намагається її підняти, вона її не може підняти. Я не відчуваю, да, не контролюю. Да, вона не може підняти право брову. От за 15-20 хвилин мій релаксанти схопилися і працюють. І цікаво, якщо користуватись постійно, чи цей ефект закріплюється, або потрібно періодично повторювати користування препаратом міорелаксанти? Так, піптиди міорелаксанти – це не ботокс. Це така, знаєш, більш ніжна історія. Та? І піптиди міорелаксанти працюють лише тоді, коли вони на шкірі є. Але сироватка з пептидами міорелаксантами, вона повноцінна, поживна, повноцінно зволожуюча сироватка, укріплююча судини. Тобто це розкішна сироватка маленьким бонусом, в якій є міорелаксанти. А так це повноцінна справжня сироватка, така, яка от потрібна кожній жінці для додаткового зволоження, живлення. Вона ліпосомальна, як всі професійні сироватки. Тобто така собі дуже класна історія. Зараз я підтонову, і для тонування я вибрала коректор. Мені потрібно, щоб... Я дуже легесенько наношу його на всі ділянки. А там, де в нас є почервоніння, я його трошечки більше нашарую. Обирається, як завжди, от біля шийки на цю діляночку. Так, щоб він не сильно відрізнявся, але ви не можете обрати прям світлий-світлий, тому що світлий, на жаль, вам не перекриє пігментацію. Світлий лише може на контрасті підкреслити пігментацію. Зараз до фібри наношу дуже тонко, потім ми підмалюємо бровки. Ми тоненько, дивіться, ми тоненько нанесли тональний крем, а тепер ми коректор зоновано можемо нанести на нашу куперозну діляночку, тобто от просто ущільнити. Це дуже хороший спосіб, тому що у нас не буде відрізнятися по кольору. Наприклад, якщо вам потрібен і тональний крем, і коректор, то ви мусите попасти тон в тон. А якщо ви тонесенько нанесли коректор по всій ділянці обличчя і нашаровуєте, дивіться, але я нашаровуючи уникаю ділянки мімічних зморшок, розумієте? І отакий є прийом у візажистів, називається стоката, тобто відривисто. Тобто ми не мусимо наносити коректор якимись отакими рухами. Угу. Тобто ми от просто якби... І я вам просто скажу так, це не по секрету, це як своїм учням, щоб ви знали, судинки, вони підігрівають коректор. Тому, на жаль, з червоних ділянок, коли дівчина вип'є, потанцює, похвилюється, коректор піде першим. Тому таким дівчатам я раджу коректор мати де?
Собою, обов'язково. І чистими ручками просто на ці діляночки раз собі і підхопила. Подивися, зеркало. Так же спокійніше? Ну, це ця ділянка. А друга буде завтра. Підходить? Завтра заїдеш і другу за тобою. Добре, давай А мені ця тренуватися. теж подобається. Вже все, так? Да? От, дивися. Тобто її можна економити. Наполовину нанесла і вже Абсолютно. гармонійно. Мені вже і так достатньо. Хорошо. Добре. Я взагалі людина слова. Я коли даю слово, слово моє, можу дати, можу забрати. Тому, вибачайте, я забираю слово своє назад. Я хотіла зробити темні брови, але я передумала і роблю їх олівцем для білявок. Це задля того, щоб найяскравішим акцентом на обличчі Оксани лишалися її глибокі, розкішні бірюзові очі. І я думаю, що ви зі мною погодитеся. Та, Оля, як тобі видно? Я просто близько Видно, стою. видно. Бо і брови і є, та? І до того немає такого. Та, згідно зі мною, що Згідно. білявка брови ідеально. Ще раз наголошую, найтемнішими в бровах є згин і кінчик. І найлегшою є голівка брови. А тут ви можете прямо збільшити натиск. Бачите, перманент трошки посірів. А ми взяли злегка оливковий олівець для білявок. 201-й, ще раз наголошую, дуже красивий. І в нас є і брови, і акцент на дуже красиві очі. До речі, я люблю дивитися олівець якої довжини. І його вистачає прямо на все життя. Тільки треба точилку, ну, нормально, бо деякі дівчата візьмуть в дитини точилку, знаєш? Ні, Ну да. серйозно. А потім, коротше, таке точить. Каже, Женя, у мене пів олівця лишилось. Тримай, я на тебе подивлюся. Тепер у нас залишилися рум'яна. Але в нас рум'яна природні свої. Тому ми зробимо лише скуловий коректор і оберемо його оливкового відтінку. Номер 02. Та з таким, от бачите, є рожеві, є оранжеві. Ми взагалі оці от не використовуємо. Третій, четвертий, шостий. Ми навіть не замовляємо, тому що це суто для іспанок, італійок. Наші перший, другий, п'ятий, сьомий, дев'ятий, десятий. Оці всі користуються попитом. І вони в великій шайбі. А це в мене тестерний зразок. Ви можете собі замовити. Вони з сатином. Тобто вони, от спробуй пальчиком, вони такі, як трошки жирнесенькі. Тому що всередині є такий сатинчик трошки. І якщо є лущення, якщо є висипка, воно лягає дуже і дуже елегантно за рахунок оцього сатинчику. Тобто не береться плямами, і ми собі робимо скулову корекцію. Я доволі давно не використовувала їх, власне, і тому зараз набрала так багацько. Що робити, якщо ви трошечки переборщили зі скуловою корекцією? Це дуже просто. Ви берете пудру, яку використовували, і собі дуже добре підтушовуєте низ, підтушовуєте верх. І не забувайте, от сюди пудрою ми наліземо. Якщо вам хочеться ще звідси забрати трошки, ви берете той спонжик, яким ви тонувалися, і звідси ми підіднімаємо не сухою, та? А жирною структурою. Зрозуміло, тому що ми тут, якщо навалимо пудри, то при посмішці в нас буде збільшення мімічних зморшок. Наш макіяж майже підходить до завершення. І, чесно кажучи, мені дуже не хочеться відволікати яскравою помадою, тому що зараз весь акцент на очі. От прям дуже не хочеться. Тому ми зробимо просто гарнесеньку якусь поживну ніжну помаду і будемо на тому фінішувати. Ну, ми тут різного напробували. У нас трошки блистять губи, і все-таки перебір з перламутром, тому що в нас casual образ. Тому я вирішила все-таки повернутися до своєї улюбленої ментолової 503 помади, оскільки в нас, я вам тут по секрету скажу, Оксана відноситься до хижаків. Люди поділяються на три психотипи. Є такі плюс-мінус нейтральні, є хижаки, є травоядні. У хижаків, як у всіх хижих в природі, нижня шалепа йде вперед.
А От, так, луків нема. а, от, у, ну, але сама побудова нижньої щелепи йде вперед, у травоядних підбитий підборіддя всередину, внутрь, і пряме підборіддя, таке, от плюс-мінус, Маша мене не показувала, але як у Не мене, показувала. пряме підборіддя, це плюс-мінус такий нейтральний. Тобто це сильна жінка, і якщо ми зробимо чіткий контур, ми знову підкреслимо це. І це може бути доречно, якщо вона спікерує, наприклад, на якусь бізнес-тему. А оскільки в нас нема такої мети, ми не робимо чіткий контур. Я зараз тобі люстерку покажу, скажеш мені, як тобі така помада. Оце якраз мій варіант, який я використовую майже щодня. Угу. Так? Як вдома, так? Угу. Це моє. Супер, фіналимо. Такий у нас вийшов урок макіяжу, повсякденний кежуал образ для яскравоокої Оксани. Ми якраз продемонстрували мій релаксанти, зараз буде у вас можливість порівняти шкіру до та після і зробити свої висновки.